Спочатку квітня 2018 року в Україні стартувала медична реформа. Громадяни почали підписувати декларації з сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами, тобто фахівцями первинної медичної допомоги. Почалася реформа доволі добре. Вона почалася з кампанії з вибору свого лікаря. Це перший етап. А власне, вже фінансовий принцип – це гроші за пацієнтом. Починається у нас з липня місяця. Підписати декларацію можна просто та швидко, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. Головне – надати документ, що засвідчує особу громадянина, ідентифікаційний код, контактний номер телефону та уважно дотримуватись інструкції. Для педіатра – свідоцтво про народження дитини. Система у нас працює в електронному вигляді. Дані про декларацію вносяться до єдиного електронного реєстру. Він також працює. Всі боялися, що буде як з реєстром наших декларацій антикорупційних. Ні, все гаразд. Тому працюємо далі. Декларація є документом, що підтверджує згоду пацієнта лікуватись саме у цього лікаря. Таким чином, громадяни повідомляють Національній службі здоров'я про те, що кошти повинні надходити в той медичний заклад, де працює спеціаліст, якого було обрано. І з 1 квітня, саме головне, пацієнти матимуть можливість обрати лікаря. Вже над цим ми давно працюємо. Пацієнти знають, які лікарі працюють в нашому закладі. На першому поверсі там є табло, де вони можуть ознайомитися з лікарем, яку він посаду займає, яка в нього категорія. І вони обирають. Кожен сімейний лікар має право підписати декларації лише з 2000 пацієнтів. Педіатр зможе лікувати максимум 900 дітей. В такому випадку держава сплачуватиме медичній установі від 740 тисяч до 1 000 000 гривень. Після того, як всі декларації до липня місяця будуть заповнені, ми будемо підписувати з Національною агенцією договір на обслуговування цього населення, яке підпише з нами декларації. І вже фінансування буде йти в залежності від того, скільки цих декларацій буде заповнено. 1 липня 2018 року не дедлайн, а новий етап фінансування первинки. Одночасно починати вибір лікаря і нове фінансування не можна, тому що в такому випадку в усіх фахівців був би нуль пацієнтів, кажуть у МОЗі. Тож кампанія з обрання лікаря розпочалась на кілька місяців раніше. Підписання декларації триватиме і далі. Кінцевого терміну не існує. З іншого боку, лікар первинної ланки буде тепер таким модератором, який буде формувати маршрут пацієнта і під час надання спеціалізованої допомоги і високоспеціалізованої, і пацієнт буде повертатися з цих рівнів також до сімейного лікаря для доліковування. Це також ми маємо зрозуміти. На кожну медичну послугу профільне міністерство сформує тарифи. Безкоштовними для пацієнтів будуть консультація сімейного лікаря, рецепти на ліки, в тому числі і за програмою «Доступні ліки», всі необхідні довідки, базові дослідження та аналізи. Там є перелік із 8 цих базових досліджень, які є такі найбільш поширені і найбільш прості. І їх теж можна робити у сімейного лікаря, і вони входять в тариф. То все, що таке на щодень, скажімо так, та, от всі наші потреби медичні регулярні, вони оплачуються з цього тарифу. Замовником послуг первинної допомоги є Національна служба здоров'я, яка платить медичним закладам за результат, за пацієнта та за якість. Повноцінно працювати інституція розпочне з липня 2018 року. Ну, я думаю, що головна мета реформи все-таки – це покращення надання медичної допомоги на первинному рівні. Тобто ми всі кажемо про якість, то це, звичайно, потрібно цю якість якось закріпити законодавчо. І також, збільшивши заробітну платню лікаря, можна також чекати, що до нас прийдуть молоді кадри. В тестовому режимі деякі медичні амбулаторії працюють вже майже місяць. Відтепер не існує журналу викликів пацієнтів додому. Лікар на власний розсуд може вирішувати, де лікувати пацієнта. Але за необхідності, звичайно, буде виїжджати на виклики, пояснюють у медичному закладі. Також можемо, не виключається варіант консультування по телефону, або вже з молодими ми в скайпу можемо також надати консультацію, і пацієнт може підійти на другий чи на третій день вже до лікаря, там провести додаткові методи обстеження або поспілкуватись з лікарем. Але, звичайно, це на розсуд лікаря. Насамперед потрібно створити надзвичайно потужну інформаційну кампанію для того, аби усі ланки цього процесу, перш за все пацієнти та лікарі, достеменно знали, як буде впроваджуватись реформа, кажуть експерти. По-друге, потрібно привести у відповідність усі необхідні документи на законодавчому рівні. Також надзвичайно багато буде залежати від того, як буде ставитися громада до свого лікаря
як лікар буде ставитися до громади. Тобто це має бути такий великий і політичний, і соціальний договір, коли люди допомагають лікарській практиці, а лікарська практика дбає про громаду. І ось це те нове, що вносить ця реформа. Сімейний лікар – це протиотрута такої поведінки, яка не робить нас здоровішими. Коли громадяни на власний розсуд приймають рішення, яке обстеження потрібно зробити, чи до якого фахівця звернутись, підкреслюють у профільному міністерстві. В результаті позитивних змін кожна родина отримає сімейного лікаря, який нестиме відповідальність за її здоров'я та надаватиме своєчасну та якісну медичну допомогу.